19 жовтня зняв відомий матеріал про обстріл в Івано-Франківській області, а саме критичної інфраструктури Бурштинської ТЕС. Пізніше цей матеріал я додав у телеграм-канал. Своїм чином я не усвідомлював, що можу в подальшому допомагати країні-агресору в обстрілах. Щиро сердечно прошу прощення і закликаю всіх такого більше не робити. І обіцяю дотримуватись в подальшому законів України. І слава Україні!